В Ужгороді масово квітнуть сакури. Аби уберегти рожеву красу, до масштабного флешмобу «Сокоти сакури» долучилися і школярі ужгородських шкіл номер 8 та 12. Учні 3-х та 4-х класів вивчали історію завезення сакур в Ужгород, дізнавалися цікаві факти про ці екзотичні дерева та правила поводження з ними. Ось таких фото з сакурами немає, хіба що лінивий. Та далеко не всі роблять ці ефектні світлини, не завдаючи шкоди деревам. Для збереження цих екзотів ужгородські активісти завзято підтримують флешмоб «Сокоти сакури». До акції долучилися і учні ужгородських шкіл. Так, не можна гілки рвати, тому що вони потім зв'януть, а треба просто підійти до сакури і зробити просто фотографію на фоні сакури. Стати тільки біля дерева, не обламувати гілки. Треба біля сакур, тому що якщо залізеш на дерево, то може гілка обламатися і впадеш, можеш мати перелом. Треба стати на такому фоні, щоб і вас було видно, і саме дерево, але не зривати квіти і гілки. Вчителька 4-го класу Ужгородської школи номер 8 давно займається волонтерством і підтримує всі добрі акції. Коли ми вже бачимо якісь волонтерські акції через Фейсбук, то ми вже до них долучаємося і намагаємося підтримати, розповісти про ці наші акції, тому що те, що знають мої учні, те вже знають їх родичі, це знають їх знайомі, близькі. Розпочалася акція бесідою про історію завезення сакур на Закарпаття та про важливість їх збереження. А потім діти декламували вірші закарпатських письменників про японську вишню. Бібліотека завжди возвеличує сакуру, бо то символ нашого міста, і тому ми завжди проводимо акції у цей час до сакури. Ми всіх діток закликаємо, навчаємо і застерігаємо, що сакура має і залишатися надалі для майбутніх поколінь візитівкою нашого Ужгороду. Завершили свято спільною фотографією на фоні сакур з дотриманням всіх правил фотографування з нею.